Соловійка. Я так і записана в інстаграмі. Нічого особливого. Музика, співи, читання. Я завжди грала на фортепіано, потім навчилася сама на сопілці. Були в мене завжди ідеї фікс навчитися на скрипці грати, я навіть пробувала, але це ж потрібно якось систематизовувати було із раннього дитинства. Ну, це все дуже міняється постійно. Постійного немає. Ходжу особливо. Зараз мені вдається побувати на тих фестивалях, де я виступаю, і ще піти на виступи інших артистів. Здається, я прослізилась на Стінгу. Але з тої причини, що пісня, заради якої я прийшла, ну не заради якої я прийшла, а моя улюблена, вона не прозвучала на концерті. І от прослізилась саме тоді, коли здавалося, що це от вона, а насправді це була інша пісня. Боже, Imagine Dragons, ну я вирішила просто їх переслухати. Це останнє, що я слухала, тому що я не розуміла такого хайпу навколо цієї групи, мені зовсім не подобалась музика, але сподобалось декілька пісень. Це от бачу Флоренс, Кадебостани, Radiohead, Поділ. Якісь маленькі кав'ярні, про які ніхто не знає, і я вам про це не скажу. Ніяк, я стресую і тривожусь, і тривожаться всі навколо мене. Я дуже відразу поширюю свій поганий настрій на всіх. Ні, в мене немає сімейного лікаря. Стараюсь, так. Не завжди виходить, бо інколи я поспішаю, але стараюсь. Ну, нею не можна зараз не цікавитись. Був період, коли я зовсім відсторонилася від цього, але коли такі події, як зараз, відбуваються, і нещодавно, вони просто вириваються в твоє життя, і ти не можеш не звертати на це увагу, потім ти починаєш швидко розбиратись, в чому справа і що відбувається там. Я думаю, українська молодь зараз дуже свідома, я такої молоді не знаю. Принаймні, ті, з ким мені вдавалося і пощастило спілкуватися. Це більше стосується людей якогось, ну там, за 40, які там заклопотані своєю роботою, сім'єю і махають рукою і кажуть, це вже нічого не зміниш. Російська мова. Змінити можна якісною музикою, закохувати в себе кіно, театрами, різними україномовними приводами. Насправді я не агресивна в цьому, просто дратує, коли зі мною, коли я говорю українською, і людина теж може перейти там. Дівчина з ведмедиком, театр на Подолі – це остання вистава, яка мене вразила дуже. Рекомендую всім піти. Це за моїм улюбленим письменником Віктором Петровим. Домонтовичем. Про нього ніхто не знає, але є такі хороші люди, які піднімають з запилених полиць українську літературу. Дякую.